Перше питання децентралізації. Не заглиблюючись в деталі децентралізації, нагадаю, що 3 місяці тому була доволі серйозна критика, безпідставна, щоправда, прийнятих законів по децентралізації. Це було внесення змін до податкового законодавства, це було внесення змін до бюджетного законодавства. За 3 місяці є результат. Якщо порівняти перший квартал поточного року і перший квартал минулого року, доходи місцевих бюджетів зросли на 35%. Це конкретні факти і конкретні цифри. Ми фінансуємо 100% всіх витрат місцевих бюджетів. В принципі, такої ситуації не було з 2010 року. Це не дивлячись на те, що економічна ситуація і фінансова доволі скрутна і доволі складна, але плюс 35% доходів всіх місцевих бюджетів країни. Це наслідок бюджетної децентралізації. Для того, щоб продовжити такий правильний поступ, необхідно провести адміністративну і політичну децентралізацію. І рішення президента і парламента про створення конституційної комісії повинно стати суттєвим кроком щодо реального надання повноважень органам місцевої влади і місцевого самоврядування. Концентрація, надмірна концентрація функцій в місті Києві не дає можливості розвиватись країні. І тому разом з передачею відповідальності треба передавати права і навпаки. Разом з передачею ресурсу так само треба й передавати ті об'єкти, які необхідно фінансувати, і місцева влада повинна усвідомити, що вони мають достатній фінансовий ресурс, але при цьому вони мають значну міру відповідальності за все, що проходить в їхньому районі, селі, місті і області.